Радіо, НВ 9.27 в українській столиці. Це дійсно новий ранок. Сьогодні одноосібно Олег Білецький в студії Павла Новікова нині не почуєте. Я вам мушу сказати, що він благополучно вже дістався міста Херсон. Бачу фотографії, які він постить у соцмережах. Це принаймні світлина, от одна з яких я бачу. Це є Херсонська, судячи за цього міська рада, на якій висить величезний банер. Вибачте. Так, а хто замовив Гандзюк? Таке постить Паша. Завтра ми його почуємо дистанційно. Він буде з нами в ефірі. Ну а сьогодні поговоримо про ціни на паливо або на різні види палив. За мить привітаємося з гостем. Я обіцяв, що тема буде така, знаєте, споживацько важлива. Отака вона й буде. Сергій Сапеєгін, директор науково-технічного центру психея та член економічного дискусійного клубу сьогодні з нами. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що так рано з нами. Слухайте, ну давайте от поговоримо про тенденції. Я кілька таких ем, тенденцій хотів би окреслити, як в цілому, у нас із паливом, а потім ви прокоментуєте. Е, низка соцмереж АЗС е, минулого тижня знизили ціни на бензини. Про це свідчать дані е, щоденного цінового моніторингу. Консалтингова група А95 такий моніторинг проводить по окремих заправках констатують зниження там на 10 копійок за літр. Якщо йдеться про 92 другий а в цілому, якщо говорити про роздрібні ціни, то спостерігається спочатку листопада місяця падіння. Найбільші оператори вже сумарно знизили ціни на гривню за літр. Середній показник по ринку становить 65 копійок за літр та 55 відповідно для бензину і дизельного. Палива, це така тенденція, яку хотілося би окреслити. Давайте спробуємо зрозуміти, які чинники на це впливають і наскільки вона довго буде зберігатися. Ну, по-перше, треба дійсно сказати, що ціни знижаються. наш центр проводить моніторинг, надає таку інформацію в реальному часі. Ми бачимо, як змінюються ціни і цінники на автозаправних станціях. Ми бачимо, що останній місяць нам дав 94 копійки по 95-му бензину, по дизельному пальному. По дизельному пальному цікаво, тому що ще два тижні тому ціни зростали, і тільки останні два тижні дали нам зниження, і ми маємо там приблизно. 50 копійок по дизельному пальному скраплений скраплений газ він майже майже не змінюється. Залишається приблизно на, на тому рівні, що був місяць тому. А якщо казати про чинники, то їх треба розділити на зовнішній і внутрішній. Uh -huh. а, якщо такими штрихами, то зовнішні це здешевшення а, нафти на світових ринках і на європейських площадках. Якщо казати про внутрішні чинники, це по перше покращення стану нашої гривні, яке ми спостерігаємо останній час. І е, треба розуміти, що ми зараз увійшли в період зниження е, споживання сезонного зниження споживання, і тому оператори це ж ці е, тенденції слідковують. Ем, Який з цих чинників і внутрішній, я маю на увазі є більш визначальним, якщо ми говоримо про проекцію? От як буде надалі, як буде до кінця року, і власне тут від чого ми залежимо передовсім: від гривні та її стану чи від нафти та, та його варто її вартості? Я почну з кінця. Так у мене нема таких очікувань, дуже потужних очікувань стосовно гривні, що Вона буде угу. більш потужною по відношенню до долару. Тому головним чинником внутрішнього ринку це є зменшення споживання і боротьба компаній за за споживача. А серед зовнішніх чинників все залишається залишається тренд на зниження цін на нафту і на нафтопродукти. Ну так, ми, до речі, сьогодні про це говорили, цитували Богдана Данилишина досить детально, і там він теж пояснював, які чинники впливають в цілому на зовнішній цей фактор, і наскільки воно буде зберігатися. Ну, але припускаємо, що тенденція до здешевшення або до перебування, принаймні на тій позначці ціни нафти, яка є, там плюс-мінус. Вона зберігається, наприклад, до кінця року. Що на це автозаправні станції взагалі галузь? В Україні, чи можна говорити, що це буде зафіксовано, от зараз воно там впало там, до гривні, ви сказали, та 90 і скільки копійок. Це в середньому. Що така тенденція просто збережеться і, і з цінами нічого не буде? Ну дивіться, стосовно тенденцій на світових ринках, тут є така, така дуже цікавий для нас приємна, скажімо, Чинник. Та, приємний mm -hmm. чинник. У 2014 році ми робили прогноз світових цін на нафту. Була розроблена дуже складна модель з участю експертів. І у той час, коли ціни були більше, ніж 100 доларів за барель, ми спрогнозували, що вони можуть пасти до 50, а, може, а навіть і до 30 доларів за барель. І дійсно, через півроку. Ми цей сценарій називали шоковий до 60 доларів і гіпершоковий до 350. І цей сценарій реалізувався. Тобто, якщо казати про тенденції світових ринків, там треба розуміти, що, на жаль, світові біржі це не є. Ми кажемо, що це ринковий, ринковий інструмент, але, на жаль, я не можу сказати, що світові біржі це. Відображають ринкові ціни, тобто, що вони відображають співвідношення споживання і пропозиції на світових ринках. Там, на жаль, 95-98% контрактів, які є на біжах, це контракти з бумагами, це ф'ючерси, це різні деривативи і інші фінансові інструменти, і ніякого відношення не мають до цін. На е, сиру нафту, на е, нафту як продукт. Uh -huh. а, тому ми кажемо, що світові ціни спекулятивні. І, на жаль, е, та ситуація, коли український ринок прив'язаний до зовнішніх ринків, ринків він, е, така ситуація приводить до того, що е, ми імпортуємо світову інфляцію, ми е, імпортуємо м, ці коливання. Коли, е, за місяць ми отримали зниження на 20 доларів від рівня 85 до 67 сім сьогодні. Це дуже таке потужний келування, і, на жаль, це є негативним чинником для економіки, тому що ні споживач, ні продавець не розуміють, по яких цінах їм продавати. При таких коливаннях щодо формування оцих цін, тут є така низка навіть питань. Почну я, насправді, я хотів про це запитати. Мене випередив Максим. Це один з наших слухачів. Він на вайбер написав. Дякую вам, Максиме. На 20% здешевшала нафта на українських заправках на менше ніж 5%. Чому причина? А, причини тут. По перше, ми досліджували наскільки корелюють українські розрібні ціни зі світовими, і я скажу, що український ринок не корелює зі світовими цінами. Це така дуже дуже дивна річ, тому що я кажу про ринок розрібний, про ринок автозаправних станцій. Угу. Це дивна з однієї сторони річ, тому що гуртовий ринок він дійсно корелює. Він прив'язаний до світових коливань. А, але чому розріб не реагує так на, на світ варинки, тут є декілька складових. Перша складова, а, ми кажемо, що в Україні, оскільки український ринок відкритий, а він дійсно відкритий, три чверті нафтопродуктів постачається по імпортних контрактах. Якщо він відкритий, то в нас повинні бути європейські ціни. Але якщо порахувати. Купівельну спроможність українського споживача, то на жаль, наприклад, у порівнянні з європейським з німецьким споживачем на свою заробітну платню українець може купити приблизно 250-270 літрів пального. А це якщо брати середню, середню mm. зарплату. А середньостатистичний німець може купити на порядок більше, тобто 2,5 тонни пального. Тобто, коли ми порівнюємо український ринок з європейським, треба розуміти, що наш ринок дуже відрізняється від європейського своєю купівальною спроможністю. По-друге, чому. У нас не повинні бути ціни такі, як в Європі. Це те, що, за нашими розрахунками, в Україні приблизно в 5 разів більше автозаправних станцій, ніж є потребу споживача. Uh -huh. Тобто в ціні на нафтопродукти заложені витрати надлишкової інфраструктури автозаправних станцій. А відтак воно дорожче. Безумовно, угу, ніж воно дорожче, коли, коли коментують учасники ринку, вони кажуть, що в нас є витрати, які ми закладаємо в економіку цінотворення на автозаправних станціях, і вони праві. Але тоді який сенс? Слухайте. Я... Тобто, ринок, якщо ми розглядаємо ринок в класичній його моделі, в нормальному його функціонуванні, він відповідає попиту, якщо у нас тих заправок більше. Для чого вони і як це з ринком співвідноситься? Який сенс? Дивіться, з мого погляду, ми напередодні дуже таких потужних змін в нашому розробленому ринку. А ці зміни, що я маю на увазі, оскільки надлишкова інфраструктура з однієї сторони, з іншої сторони, ми бачимо, що що споживач вже не хоче і не може платити по тих цінах, які є. Він буде якось з цим щось вирішувати. А що він може вирішувати? Він буде голосувати своїми грошима. Тобто він буде зменшувати споживання. І ця тенденція вона наблюдається і вона проявляється у двох у двох напрямках. По-перше, ми бачимо, що споживання в Україні зменшується, і це це перша складова. Друга складова це те, що Українець, український споживач міняє види, види пального. Ринку 98-го бензину майже вже немає. Ми на стелах АЗС не бачимо, майже не бачимо пропозицій. А з 95-го бензину споживач переходить на дешевий 95-й. дешевий 95-го на 92-й. Той споживач, якому не вистачає грошей на бензин, він переобладнує автівку на споживання газу скрапленого нафтового газу, який дешевший у експлуатації. Тобто споживач вже шукає mm -hmm. шляхи, як, як здешевшити. Ну він шукає шляхи, як заощадити, але чи це впливає в цілому на ринок? Оце насправді глобальне питання. Давайте ми ним продовжимо нашу дискусію, але після новин. Отже, минулу частину нашої з вами розмови ми якраз завершили на, на формуванні ринку як такого. Та є надлишок заправних станцій, як інфраструктури, їх є більше, їх треба обслуговувати. Обслуговування закладається в ціну бензини. Платять. Кінцеві споживачі, чи можуть вони повпливати на, ну скажімо, певним попитом або якимось іншим чином на те, щоб не платити зайвого, і аби ситуація виглядала ринковою, коли попит відповідає пропозиції без надлишків? Ну що, що таке ринкова ціна? Це коли споживач погоджується з тією ціною, якою, яку йому пропонує продавець, і тому, якщо споживач приїжджає на АЗС і купує то він погоджується і ця ціна вже є вже є ринковою. Uh -huh. Але ми бачимо, що такі потужні виступи споживачів вони вже показують, що споживач і до речі, не тільки в Україні. Ми бачимо, що во Франції... Франція так само вчора ми про це говорили. Ці акції причому досить серйозно. Тобто економічна нестабільність і економічний занепад. Ми можемо казати, що це загально світова тенденція, і е, взагалі споживач хоче менші ціни. І Ні, тому... просто в такому разі я перепрошую зараз продовжити. Якщо ми йдемо від цього від цієї термінології, що ринкова ціна це та, в тому числі на яку погоджується споживач, а споживач не погоджується. Тобто, вона не ринкова. Таке коло виходить. Ну, зараз споживач, якщо йде про продаж, і він так. отримує, значить, це пальне, заливає в бак, то тобто він тут він погодився. але ми бачимо, що є вже потужні сили, які об'єднують тих споживачів, які виступають проти високих цін. І тут ми бачимо, що є якийсь протест, соціальний протест, і вже досить потужний у цих умовах. Якщо Якщо подивитись на тенденції, ви запитаєте до чого це призведе? Uh -huh. А ми вже бачимо, до чого це веде, тому що кількість автозаправних станцій зменшується, і ми тут робимо деякі прогнози стосовно кількості. Ми бачимо, що якщо раніше ще до 13-14 років uh -huh. кількість АЗС зростала. Тобто компанії інвестували гроші в розвиток своєї інфраструктури, хоча вона вже була надлишкова, Але а, прибутки дозволяли це робити то починаючи з 14-15 років, а, ця крива а, ця крива, бачите, вона Йде на спад. Так вона mm -hmm. йде на спад. А якщо зробити математичний прогноз, то вона дуже дуже сильно йде на спад. Mm -hmm. А це по перше, по друге, дивіться, що відбувається взагалі на ринку. Поруч з потужними автозаправними станціями, на яких красиві табло, на яких широкий спектр сервісу різних послуг з'являються так звані підзаборники, з'являються модулі. У яких нема витрат, і на яких ціни, до речі, дуже відрізняються. Вони на 6, 8, до 10 гривень відрізняються від тих цін, які на автозаправних станціях. Тобто ринок теж шукає те, як йому як йому вживати, як йому. Заробляти на цьому на цьому ринку, просто тоді постає питання якості. Одна справа, коли ти не можеш собі кави вибачте, замовити на заправці, ну бо і і паливо дешевше, та пальне. А інша справа, коли це впливає на якість пального, на жаль, з якістю сказати, що в державі відбувається, mm -hmm. системних досліджень не проводиться. Держава не виконує свої функції стосовно забезпечення споживачів якісною продукцією, але. Я скажу, що перевірки, які проводить громадськість, вони не дуже, скажімо, потужні, вони вибіркові. Союз споживачів України проводить періодичні такі перевірки, і до речі, на автозаправних станціях якість на великих АЗС. Якість пального покращилася uh -huh. за винятком скрапленого газу в скрапленому газі. там дуже такі а, давні проблеми. вони пов'язані з нормативною базою, а, зі стандартами, по яким по, по яким. У яких продають цей газ із вимірюванням того, скільки цього газу заправляється, і угу. з якістю самого газу. Ну, це питання контролю і того, які там норми закладені. Ми зараз не будемо на цьому акцентуватися, просто за браком часу. Я нагадаю аудиторії, що у нас в студії є Сергій Сапегін, він директор науково-технічного центру психея, І от ще один аспект, на який звертають увагу наші слухачі, говорить про те, що зараз на багатьох заправках існує, така, ніби такий підхід, коли ціна фіксована, задекларована ціна, вона відрізняє. Різняється від тої, за якою продають пальне для спеціальних клієнтів, для постійних, якісь там знижки і так далі, і причому ціна вона там, знаєте, не на 5 копійок відрізняється. Як цю тенденцію пояснити, чи не простіше зробити або більш гнучкою систему таких знижок, або доступніше взагалі, от такий дешевший ресурс? І що це за явище таке? Це цікаве явище. Я так думаю, що воно пішло від тих часів, коли держава домовлялась з потужними нафтотрейдерами. Була така експертна аналітична група при Кабміні, при Міннерго Мінтопенерго на той час. І міністри домовлялись з компаніями, по яких цінах вони можуть продавати для забезпечення стабільності на ринку. А з тих часів ми бачимо, що на стелах дійсно ціни майже не зміняє, не змінюються, і головна головна конкуренція йшла в ці системи лояльності знижок на АЗС. До речі, в 2016 році антимонопольний комітет відкрив справу справу проти шести компаній, які роздрібні компанії, які торгували, які не могли пояснити навіть на засідання антимонопольного комітету, як формуються ці, скажімо, знижки. По, по яких цінах дійсно зараз uh -huh. можна е, купи, купити. Хоч пельне. та справа була, якщо не помиляюся, був початок 2016 та зимою це було. Це було в жовтні 2016 uh -huh. року, ну, uh -huh. безумовно, е, це вже було кінець розслідування, uh -huh. а справа була відкрита весною. Дійсно так. Тому ми зараз бачимо, цінники дійсно стоять, а е, працюють системи знижок. Але е, я чув тут, до речі, е, на вашому э, радіо обговорювалася Чорна П'ятниця. Так, так. Тобто це, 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 це було це, це з цієї ж теми. Э, я не дуже, не дуже підтримую це, тому що споживач повинен розуміти, що ця знижка вона заложена як накидка в ціні, щоб дати цю знижку, компанії потрібно мати цей запас міцності, як кажу, жирова прослойка, uh -huh. щоб, щоб він мог гратися в цю, в цю гру. Але коли умови цієї гри не, не прозорі, я, я не, не дуже підтримую такі, так, так, такі, таку гру. Угу. Е, зачитаю повідомлення, до нас написав Василь з Києва 2008 рік на авто 150 доларів майже на заправках 5 гривень, тобто 1 долар. Як це розуміти? І от ще одне повідомлення. Е, мешкав це інший Сергій пише: я мешкав у Фінляндії рік, заправлявся 95 євро за ціною 1,39. Е, е, е. А в Україні тепер вже більше одного євро ціна. Як це пояснити? Чи можна це взагалі порівнювати? Ну, як, порівняти можна, тому що ми хочемо, щоб, у нас, щоб ми приєдналися до Європи. Ну, ви сказали про злочинника, так. Це означає, що, до речі, ми бачимо тенденцію збільшення акцизного навантаження на продавців. Тобто в ціну закладається і акцизи, акцизи, треба розуміти, це і, по-перше, вони в валюті, це євро. По-перше, по-друге, вони зростають. І тому ціни, я не думаю, що держава піде на, скажімо, зменшення акцизного навантаження, а навіть коли ми бачимо, що знижуються світові ціни на нафту, деякі страни навіть підвищують. До речі, в Україні був такий досвід, коли експериментально акцизні податки прив'язали до зовнішніх цін, mm -hmm. і при зростанні світових цін на нафту акцизи зменшувалися. Зменшувались, а при зниженні підвищувалися. До речі, тоді півроку ціна на АЗС стояла і була незмінною, і ринок був досить стабільний, тому що ці гнучкі розрахункові акцизи вони нивілювали зміну на світових ринках. І тому український споживач мав досить, досить стабільну, стабільну ситуацію. Але, на жаль, на мій погляд, це позитивний був досвід, але, на жаль, з того часу більше не використовувався. Якщо говорити про тенденцію в цілому, тут бачите, ми таку короткострокову перспективу з вами спробували осягнути, що воно буде надалі, там перспектива найближчих місяців. Але ж знову ж таки, я буду повертатися до тенденції до зниження цін на нафту, і ми сьогодні цей великий матеріал Богдана Данилиша не читали, раджу, до речі, на NVUA зайти і ознайомитись, тому що там дійсно фундаментально так от написано. Куди йдемо в цілому? Ну бо тенденція до здешевлення вона ймовірно збережеться. Це пов'язано з альтернативними видобутками, з альтернативними Видами взагалі палива, як такого, і отут що з цим буде, якщо в цілому на українському ґрунті, ну бачите, ви ви в полоні ви в полоні чинників таких фізичних, які можна зрозуміти. Об'єктивних, Об'єктивних. так. Але на жаль, ми з цього починали: що угу. світові ціни на нафту вони спекулятивні. І на жаль, на них більше впливають фінансові інструменти. У яких гравців начибиків чи ведмедів більше грошей? Така буде тенденція. Ну, тобто це політика. Це те, як себе проявляє ОПЕК, те, як там Штати тиснуть на ми сьогодні говорили Саудівську Аравію і так далі. Ви про о, це о, говорите. О, о. Да, так, я, я кажу про це, і дійсно там вже не стільки політики, скільки геополітики. Угу. Е, і ми бачимо, що Російська Федерація вона програла цю сланцеву гру. Вона не побачила потужного виходу Сполучених Штатів Америки на світовий ринок. І ми бачимо, що США продовжують відвоювати різні ринки. До речі, ми прийшли до четвертої промислової революції, і я бачу, що конкуренція відходить від конкуренції товарами і цінами на товари, а переходить саме в конкуренцію технологій. І, до речі, в мене є для вас. Такий подарунок для, для вашого радіо НВ. Так, це книжка, яку центр Психія видавав нетрадиційні вуглеводні. Сьогоденнє майбутнє. Це про це про те, про що ми це зараз говоримо. Раз, да, Та це сама четверта раз... революція технологічна. Так. Да, безумовно, mm. це нові технології, які дозволили сполученим штатам вийти на світовий ринок нафти світовий ринок газу. Я думаю, ми побачимо ще роль США як постачальника цих нафтових і газових, скажімо, розроблених покладів. Це ваш музей. Дякую, дякую. Нам приємно. Слухайте, ну я думаю, що ми якраз цим будемо завершувати. В нас просто буквально хвилина залишається. Я попрошу дуже короткий резюме для споживача. Та, от людина, яка зараз їде в автомобілі, яка користується на щодень на роботу, їде і так далі. В короткостроковій перспективі. Чи варто чекати якихось глобальних змін вартості палива? Це буде так, знаєте, там гривня туди, гривня сюди, і так воно і збережеться. Ні, ну гривні туди, гривні сюди, це важливо, так. так. Більш того, я скушу, однаку, однак Пійка mm. в ціні складає по результатам року приблизно 200, 250 мільйонів гривень економії. А якщо казати про тенденцію, то ми поближайші місяці. Це буде поступове здешевшення і відпрацювання тих тенденцій, які є на світових ринках це здешевшення, і я вважаю, що в новий рік ми увійдемо з меншими, з більш комфортними для споживача, mm -hmm. споживача цінами. Ну будемо сподіватися, що це впливатиме на ринок знову ж таки з точки зору його виправданого функціонування. Так бо дійсно є правила, є закони ринку, які або виконуються, або ні. Я нагадаю, що Сергій Сапегін весь цей час був з нами, директор науково-технічного центру Психія, член економічного дискусійного клубу. Дякую вам за подарунок. Дякую. Я зараз Дякую. після ефіру вийду, одразу ознайомлюся нашій аудиторії. І хочеться теж подякувати за сьогодні, аби завтра ми знову зустрілися з 7 до 10. Я, той, хто Олег Білецький з міста Києва, Павло Новіков з Херсона. Він вже там. От розкаже, я думаю, вам багато цікавого. Леся Антипенко зовсім скоро після новин. Радіо МВ.